Пане Олексію, вітаємо вас. Я вас вітаю. Пане Олексію, колишня прокурорка міжнародних трибуналів ООН щодо колишньої Югославії Карла Дель Понте закликала Міжнародний кримінальний суд видати ордер на арешт президента Росії Путіна. Скажіть, будь ласка, це для нас такий дуже бажаний, фантастичний фактично сценарій. Чи варто працювати, зокрема, і нашій національній юрисдикції у цьому напрямку, щоб, можливо, там потенційно з часом побачити Путіна і його посіпак на лаві підсудних? Ну, розумієте, колишні чиновники зазвичай набагато сміливіші, ніж діючі чиновники. Вони завжди пропонують проекти врятування світу або України, в нашому випадку. І лише задаєш питання, а де ви були, коли ви були на посаді. Але про Карлу Дель Понте менше можна про це сказати, тому що вона дійсно доклалася дуже сильно особисто. Тому що покарані були ті люди, яких провадження, по яким вона здійснила. Безумовно, потрібен окремий міжнародний суд спеціальний по злочинам України, як був колись по колишній Югославії, а там може дійде до видачі і Путіна. Ні. Тому що, ну, за простою логікою, за простими логічними фактами, російські військові не могли це коїти без команди з Москви. Чому? Тому що такі злочини можливі лише в двох випадках. Перше, це коли Збройні Сили втратили управління, і командири просто не керують підрозділом. Але всі ті, хто був в Бучі, це елітні підрозділи, вони дуже вправно і вдало відійшли по всім правилам військової науки, тобто, значить, управління було збережене. А якщо управління було збережене, значить, всі злочини були заохочувались командою. А ми ж знаємо, що таке централізована російська машина. Що командувач окрупованням генерал-лейтенант який-небудь не міг дати такий наказ, якщо б не було команди від Москви. Тобто на свій страх і ризик він буде зробив цього. Пане Олексію, також повідомляють в Генштабі про те, що ворог наразі зосередиться на Харкові, також Донеччині та Луганщині. Загалом, ми розуміємо, що ми воюємо з, по суті, армією, яка чисельністю більша за нас, та ми готові боронити нашу країну. Ви, як людина, яка розповідає завжди українцям про моральний стан ворога, так його внутрішні, скажімо так, настрої. Чи достатньо він деморалізований на даному етапі? Дивіться, по-перше, вони чисельністю не більше за нас, вони вже менше за нас. Але окрім кількісних показників є якісні показники. Росіяни воюють поки що штатними механізованими підрозділами, повітряно-десантними, спецназами, Росгвардією. А у нас на 6 бажаючих, на один автомат 6 бажаючих. Тобто у нас багато хто призваний до війська або добровільно пішов. Не вистачає важкої зброї, яку ми чекаємо від Заходу. Що стосується Харкова, наміри ворога не означають можливості взяти місто. Тобто вони, те угруповання, яке спочатку намагалося взяти Харків, воно було елітним і зараз воно поховане практично під Харковом. Я дуже сумніваюся, що ця зборна селянка, яку вони зараз збирають по всій Росії, або шляхом перекидання з Київщини, і далі здатна взяти Харків. Єдине, що можу сказати, по Харкову били і будуть бити ще довго, як і по всій Україні, ракетами, артилерією, просто до Харкова ще артилерія достає. Тобто, відповідно, кожен громадянин має приймати особисте рішення, чи залишатися в Харкові, чи ні. Або питати місцеве військово-цивільну адміністрацію, яке відповідне рішення мають приймати. Щодо евакуації громадян, або заклику до евакуації, або залишення і так далі. Що стосується намірів противника, тут зрозуміло. Президент Росії Путін, перед тим, як приїхати на зустріч з президентом Зеленським і підписувати якусь там мирну угоду, має отримати якусь психологічну перевагу або моральну. Інакше він не їздить. Такою моральною перевагою для них могли б стати взяття Маріуполя або оточення наших військ від південніше Харкова, або взяття Харкова. Але плани вони малювали багато на початку. Я не вірю ні в одне, ні в друге, ні в третє. Я думаю, що наше командування і бачу, що воно чудово знає, що відбувається. Воєнно-політичне керівництво так само, тобто президент. І вони вчиняють відповідних заходів, щоб ці плани провалилися. От після того, як вони проваляться, я думаю, що російська делегація остаточно поскромніше на перемовинах і почне конструктивно підходити до питання заключення мирної угоди. А ми розуміємо, що будь-яка війна, навіть найбільш жорстока, все одно закінчується мир. Пане Олексію, а от щодо мирної угоди, а чи не виключаєте ви такого розвитку подій, що ця війна, звісно, що вона завершиться перемогою Україною, не України, вона закінчиться без підписання будь-яких там угод? Ну, хіба що акту капітуляції Російської Федерації? Не виключено і так, але ну давайте бути тверезими. Ну, ніякого акту капітуляції Російської Федерації бути не може в прямому. Тому
що для того, щоб просто наступати вправно, потрібно дуже багато важкої зброї, якої нам не вистачає. Тому що для того, щоб наступати, треба мати перевагу на окремих ділянках від 3 до 6 над нашими силами, так, наших сил над ними. Потім ми поміняємося з ними місцями, вони будуть, наші танки будуть йти вперед, а вони будуть розстрілювати нас в кущі. І хоча ми на своїй землі, ми робимо ці речі набагато правніше, наступ набагато більш складний спосіб бойових дій. І отак от взяти ядерної держави, яка має величезний потенціал, це не так просто, як здається, як нам би всім хотілося. Я думаю, що ми безумовно вже отримали перемогу стратегічну. Зараз ми отримали оперативну перемогу на 6 ділянках з 2. І можемо сказати наступне, що зараз вони нас практично намагаються лише взяти Маріуполь і там діяти якісь козні в зоні ООС. Це наступали вони повсюди, по всій Україні, якщо ми бачимо від півночі до півдня. Це означає, що вони найближчі 2 тижні закінчаться остаточно. Вони перекидають останні час частини з Далекого Сходу, і все, більше резервів у них немає. І 2 виходи з цього. Або мирна угода, або вони стають на місці просто. Тобто не в змозі продовжувати наступ. Для нас це більш вигадна ситуація, тому що ми маємо відповідні переваги. Це наша земля, за нас працює народ, на нас буде працювати природа, погода і так далі. Але щоб реалізувати цю перевагу, від нас потребується ще місяць, не менше. Тобто активна фаза має закінчитися десь до середини квітня, а далі партизанка, яка буде доїдати і дії наших військ. І ми вб'ємо всіх остаточно, які тут залишилися, якщо вони не підуть на мирну угоду. Але треба розуміти, що і наших солдат багато загине, і мирних мешканців. Тому у нас 2 виходи. Або ми їх добиваємо повністю ціною жертв, або мирна угода, і ми зберігаємо життя. Ну, подивимося, що буде і як. Я, чесно вам скажу, я дуже бажав їх знищити всіх до одного. Але треба пам'ятати за ціну, яку ми заплатимо за це все. Серед військових, серед цивільних. Тому, можливо, мирна угода на якомусь етапі буде виходом для нас. Одне можу сказати, це буде мирна угода на наших умовах. Ми продиктуємо їм умови. Пане Олексію, ми, власне, вибили, так, звільнили Київщину та Чернігівщину від ворога, але чи розглядають варіант того, що ворог таки може повернутися на ці от звільнені, в ці звільнені регіони, або принаймні спробувати це зробити? Це практично нереально. Треба бути повним ідіотом з такої точки зору, навіть більше, ніж росіяни. З військової науки, неможливо і практики залишити, щоб потім їх знову брати. От вони витратили елітні підрозділи, витратили ту, щоб взяти ці позиції, потім пішли і знову зараз набирати, треба десь взяти угруповання, яке знову буде брати лише залишені позиції. Але це на цей раз буде робити набагато важче, тому що вони більше готові до цього. Ну, це практично неможливо. Я не бачу жодних. Ну, давайте залишимо 1% на те, що вони спробують. Але це просто, щоб не казати 100%, не гнівіть судьбу. Я не вірю і не бачу можливості наступати. Пане Олексію, дякуємо вам. Дякуємо в тому числі так і за втішні прогнози. Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента України, був в нашому ефірі.